чувачок. Чого ти такий задоволений? Задоволений, банда, тому що сьогодні до мене на огляд завітав руйнувач міфів про те, що не існує якісних речей за такісіньку ціну. Зустрічайте, симбіоз металу, склад та крутої якості зображення, об'єктив Мейки з фокусною відстанню 35 мм, світлосили F1.4. І це все за 100 баксів. Оце так несподіванка. Бам! Китайська лажа, думав я, якщо чесно, поки він не приїхав до мене. Давайте ближче познайомимося з цим красавчиком. Відкривши кришечку зі сторони байонету, ми отримуємо якісне металеве кріплення. Мій приклад, для формату мікро 4 третіх також існують ще об'єктиви під Fuji FX Mount, під Sony E-Mount і під Canon EFM Mount. Під фронтальною кришечкою об'єктива красується лінза, на яку нанесене мультипросвітлююче покриття, завдяки якому зменшується кількість попадаючих сонячних або світлових променів, тим самим зменшуються бліки на зображенні, яке ви знімаєте. В об'єктиві коректно нанесені всі відображення і відповідає дійсності, в тому числі і налаштування на безкінечність. Якщо вам сподобалось дане відео і ви продовжите його дивитися, будь ласка, не поскупіться підписатися на канал, поставити дзвіночки та лайки. Буду вдячний. На цьому каналі говорять про якісне зображення. Як може себе показати в роботі оце чудернацьке скло? Давайте ж не будемо тягнути кота, самі знаєте за що, і перейдемо вже до відео відзнятих на Mate 35 F1.4. Дійсно робоча тут дирочка F1.4, ось докладу вам руку на серці, кажу «Yes, just do it!» І ця тема «do it» відповідає. Я зуб даю, зуб давав і буду зуб давати. Хорош. Об'єктив на відкритій діафрагмі дає кремове кайфове боке. Особливо, коли знімаєш в темну пору доби, кружочки на максимально відкритій рівнесенькі, вони просто такі маслянисті, наче хтось взяв пензля і нарисував крутішу картину. Як кажуть наші закарпатські друзі, amazing! Мушу сказати, що якщо придивлятися до картинки, до чіткості взагалі немає ніяких претензій, тому що не кожний навіть іменитий об'єктив на діафрагмі F1.4 дозволить собі показати таку різкість. Так, невелика глибина різкості створює певні проблеми при фокусуванні, треба просто набити руку. Реально всі круті відеографи знімають на мануалі. Не потрібно нічого боятися, особливо якщо знімаєте на мікру, то всі прекрасно знайомі з таким собі автофокусом на цій системі. А тут можна довіряти своїм рукам і оченятам. Твої глаза! Кільця налаштування на фокус та регулювання діафрагми досить плавно рухається, і це дуже зручно для того, щоб більш точно можна було налаштуватись на потрібному вам об'єкті.
До речі, якщо ви бажаєте переглянути приклади зйомки фото в форматі RAW на об'єктив Mavic 35 f1.4, залишайте ваші коментарі під цим відео, і я залюбки вам скину всі необхідні взірці. Реально, мені нічого не прилітає ні від яких продавців, та й дивлячись на мою невелику кількість покаміше підписників, навряд чи в мене є якась комерційна зацікавленість. Це реально крута штука, яку я особисто можу вам порадити до застосування. Окей, металевий красавчик, сказав би я, досить стильно виглядає, і вам буде не соромно дістати його з кофри при клієнтах. Особисто я, коли насаджую цю красу на байонети своїх мікрушних друзів, отримую сатісфекшн. І від зовнішнього вигляду, і від картинки, на яку знято відео. Творці, підписатись, тиснути лайка та дзвіночок не забули? Якщо забули, негайно виправіть цю нестерпну помилку. Дякую за перегляд.